На засіданні виконавчого комітету комісія проголосувала за утворення координаційного центру підтримки цивільного населення. 9 травня 2023 року уряд ухвалив постанову, яка передбачає створення координаційних центрів підтримки цивільного населення при міських та обласних військових адміністраціях. Головою координаційного центру в нашому місті став заступник міського голови Олександр Лисенко. Тож, що це будуть за координаційні центри? Чим вони займатимуться? Яким чином вони будуть працювати та які завдання перед ними стоятимуть? Давайте розбиратися разом. По виконкомі Смілянської міської ради створено координаційний центр для підтримки та надання допомоги населенню, які постраждали внаслідок збройної агресії Російської Федерації. У Смілянському ЦНАПі буде створено єдине вікно з надання допомоги людям, які виявилися у скрутному становищі. Це будуть і внутрішньо переміщені особи, це і учасники АТО, це і наші воїни, які повернуться до перемоги, щоб вони не ходили по різних кабінетах з вирішення тих чи інших питань. Це житлові питання, це питання соціального захисту. Вони просто будуть звертатися в наш ЦНАП, надавати пакет документів або отримати консультацію з тих чи інших питань для вирішення проблем, які будуть виникати в процесі їхнього мирного становлення. Ми на сьогоднішній день розробили дорожню карту, ми провели вже не одне засідання, виробили алгоритм нашої співпраці з різними установами і організаціями, і ми зараз над цим будемо працювати подальше. Це прерогатива і міського голови, і всього виконавчого комітету, щоб люди, які заслуговують на шану і повагу, які захищали, захищають територіальну цілісність нашої держави, вони для нас завжди були і будуть в пріоритеті. Ми над цим працюємо, і я думаю, що ми досягнемо поставленої перед нами мети.